9 вересня було виділено відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації 301 тисячу з резервного фонду обласного бюджету на локалізацію і проведення певних заходів щодо розповсюдження африканської чуми серед, скажімо, тварин нашої області. Зокрема, ці кошти були використані установами ветмедицини нашої області на закупівлю пальномастильних матеріалів, хлорного вапна, спеціального одягу з метою нерозповсюдження і локалізації даної ситуації.